Дорожня транспортна пригода із потерпілими трапилася 20 листопада ввечері у Збаражі. Водій номарки «Опель» збив жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм 83 річна збаращанка загинула на місці. У кермувальника правоохоронці взяли кров, щоб перевірити на міст алкоголю. Автомобіль забрали на арешт майданчик. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Наразі тривають слідчі дії.